Президент України підписав закон про очищення влади. Поділився Петро Порошенко новиною через соцмережу. Фото найперше, де з'явилось, то це у Твіттері. Та ще й з підписом «Слава Україні». На ухваленні закону про люстрацію наполягала найбільша громадськість. Люди мітингували на вулиці біля Верховної Ради. Спікер Турчинов взагалі погрожував не випустити депутатів з зали, поки вони не підтримують люстрацію. Так або інакше, тепер, відповідно до закону, чиновникам в Україні доведеться пройти крізь люстраційне горнило. На термін від 5 до 10 років заборонять працювати у владі міністрам, губернаторам, керівникам силових органів та їхнім заступникам періоду Януковича. Так само люстрація зачепить причетних до незаконних репресій під час Майдану, агентів КДБ та партійних керівників епохи Радянського Союзу.